Перше, почнемо з того, що взагалі з Угорщиною Україні потрібно було би діяти максимально, ну скажімо так, в режимі ветеринара. Можуть вийти, можуть гарчати, що завгодно робити, а ми маємо просто посміхатися. Ми з тобою вже говорили, я багато разів в ефірах, в своїх стрімах говорив про те, що я би взагалі ще місяць тому передав би коментування всього, що заявляє Орбан, Сіярто, всі інші, взагалі Міністерство охорони здоров'я. От щоб це не МЗС, не Офіс президента коментував, а прес-секретар Міністерства охорони здоров'я. А потім, якщо прям будуть взагалі загострені заяви, от як були, ми там силою по дружбі будемо відновити, ніяких компромісів, ніякого іншого, це ніякої капітуляції, ми переможемо і так далі, то мав би виходити прес-секретар Міністерства охорони здоров'я і коментувати, що ми з занепокоєнням відносимося до тези про застосування сили паном Орбаном. І Україна з розумінням ставиться до особливих електоральних потреб пана Орбана, але тим не менш висловлює своє занепокоєння і чекає на роз'яснення. А після цього виходить головний лікар Київського психоневрологічного диспансеру і каже: от, знаєте, просто так, невзначай журналісту якогось телеканалу українського, і говорить, там прес-секретар нашого профільного міністерства, мені здається, не зовсім коректно прокоментував ситуацію навколо Орбана. Я, звісно, не беруся лізти в дипломатію, але виходячи з моєї спеціальності, мені здається, що треба все ж таки вчити матчастину тим, хто представляє Міністерство охорони здоров'я. При такого вигляду розладах, при загостреннях необхідно діяти наступним чином. Це ж все ж в медицині описано в підручниках тощо. І потім ми з тобою, інші, розбираємо це, і чи хто правий з спікер Міністерства охорони здоров'я, чи головний лікар Київського невропсихологічного, психоневрологічного, верніше, диспансеру. І взагалі варто було їм коментувати, не варто було, чому в такому тоні. Коротше кажучи, стібатися, знецінювати і ігнорувати. Але ж ні. Зеленський підіграв Орбану тим, що дав волю емоціям. По-людськи можна зрозуміти, і чому українці аплодували цій заяві, я також розумію. Але знову ж таки, режим ветеринара. Наша задача не робити приємно, а задача робити корисно. І Зеленський мав би робити корисно в цій ситуації, а не приємно. Бо приємно шкідливо, дуже шкідливо. І якщо в ситуації з Мадяром, направду, нічого катастрофічного для нас не трапилося, чому? По-перше, він заходить на поле Орбана зараз і легко відбиває тезу про те, що він український ставленик, і взагалі його підтримує Україна тощо. І це нам на користь, бо Мадяр значно краще, ніж Орбан при будь-яких розкладах. А друге, ну хай це й буде витрізляючи душ зараз, бо і я це казав раніше в ефірах, перепрошую, це самоцитування, але це той випадок, коли я собі це дозволю зробити. Що, по-перше, не треба самообманювати з приводу пана Мадяра. Подивіться його політичну кар'єру. Він угорський політик в першу чергу. Абсолютно. Так от, подивіться його кар'єру, звідки він, які заяви робив тощо. Раз. Два. Зараз в нього ситуативна така ситуація, що йому вигідніше це. Три. Коли він обереться, він має бути прем'єр-міністром всієї Угорщини. Тієї Угорщини, яку зараз розривали цією виборчою кампанією, в якій Орбан розкачав антиукраїнську істерію до пікових значень. І йому треба буде це зшивати. Він зможе це зшивати навколо любові до України? Ні. Він буде займати позицію, яка має як мінімум не протирічити, не тригерити опонентів, а забирати у Орбана звідтиля соціальну підтримку. Не такий градус, то що урівноважуючи, м'якіше, центральніше, не так радикально, але він не буде проукраїнським прем'єром Угорщини. Інакше він перестане бути прем'єром. Це ж зрозуміло. І Орбан пролетить на цих виборах. Можливо. Сподіваємося. Але Орбанівський вплив залишиться. І він ще буде на мінімум один електоральний цикл створювати політичний порядок денний. І до того ж, політична сила Орбана не пролетить повз парламент. Вони будуть другими, скоріш за все. Питання лише в тому, другими прямо в потилицю, чи другими з великої дистанції. Другими з великої дистанції, значить маргіналізуються, Орбана можуть навіть посадити. Чому Орбан зараз таки і агонізує, і хапається за все? Буде дихати в потилицю, там 3-5% різниця буде, плюс-мінус, 5 плюс-мінус, називаємо так. Він зможе мати
надію на реванш, Б, він зможе попити багато крові, він зможе багато чого заблокувати, а там когось перекупити, а там щось ще інакше трапиться. Є ще місцеві вибори, місцевий рівень, на якому у Орбана непогані були результати. В них є цілий Деберцен, який вони перетворили в альтернативу Будапешту, туди всі інвестиційні проекти зливали, де їх мер в Будапешті навпаки мер опозиційний. Відповідно, там живий політичний процес, який ще буде. Тому і з точки зору краху ілюзій в Україні, зараз Мадяр прийде, порядок наведе, це також корисно. Ми все одно би це мали би за 1,5-2 місяці. Але мене більш непокоїть наступне. По-перше, рівень тепер антиукраїнськості через те, що Зеленський не підіграв Орбану, буде вищий, і відповідно і Мадяр, і всі інші опиняться в гіршій ситуації. Ми опинимося в гіршій ситуації. Раз. Два. Позиція ЄС. Коли ЄС зараз намагається всіляко перетерпіти вибори в Угорщині, бо нерішучі, негідні, не різні, які завгодно, вони упустили цей момент ще раніше. І просто пересидити Орбана – це не рішення, бо далі буде Болгарія, далі буде ще хтось. Потрібно змінюватись. Але от саме по Угорщині зараз не можна робити різких кроків, бо все, що можна було зробити, треба було робити раніше. Зараз вже фінішна пряма. І коли ЄС сидить і просто намагається, щоб зайвого кроку не зробити, і взяти хоч якось допомогти Україні в цій ситуації, хоч якимись модальностями, такими казуїстичними формулюваннями, не дати пасу Орбану, але допомогти Україні, Україна бере і стріляє в спину. Я собі уявляю зараз, якими матами просто цю новину зустріли в ключових столицях ЄС. Бо сидить людина... Вибачте, переб'ю тебе, зразу даю інсайт. Маленький, поки. Після заяви про живіт Орбана, пам'ятаєш цю історію, соцопитування показали зростання рейтингу Орбана і підтримки його на майже 3%. Мені це, до речі, пояснили Зеленському і сказали, не чіпай його. Ти бачиш, ми на нього взагалі не реагуємо. Він просуває євроскептицизм. Ми не реагуємо. Він атакує Брюссель. Ми не реагуємо. Навмисно, чому не давати паса? Бо зараз вся Європа чекає, коли Орбана можна буде не просто виключити з процесів, а розблокувати величезну кількість запущених процесів, які заблоковані саме Орбаном. Це не тільки по Україні. І це треба розуміти. І тут відбувається подія, це дуже важливо, коли Мадяр повинен бути кращим навіть за Орбана і підіймає рівень антиукраїнськості. І це треба розуміти. Далі. Що говорять сьогодні європейці? Вони кажуть, Орбан правильно звертається технологічно, правильно звертається до своїх прихильників. Хто не знає, в Європарламенті у Орбана є своя група, якщо ви не знаєте про це. І це не група угорців, це доволі велика і вже впливова група. Так от, що він робить? Він каже, як можна цих дикунів кликати до Європи, якщо вони замість політичної дискусії пропонують погрози збройними силами країни, які створені для захисту територіальної цілісності. То про що йде мова? Це настільки тупориле підігрування Орбану і настільки заганяння Мадяра в деякі, правильно сказав, коридор, який він повинен це робити. Якщо він не буде, скажуть, ага, він так і ставлений. До речі, я сьогодні моніторив угорську пресу. І Google підсовує мені контекстну рекламу. Ти не уявляєш, скільки там облич Зеленського. І я був шокований. Я ж не заходив туди так на моніторів. Величезна кількість негативу. І всюди Зеленський Мадяр, Мадяр Зеленський, Зеленський грабує вас. Орбан дійсно цю тему педалює. І тут наш сонце сяє. Ні, я розумію, що він міг прорахувати як. От коли мене атакували в Білому домі, українці мене підтримували. Зараз мене теж Орбан атакує, вони мене знов підтримують. В Україні пару відсотків довіри це може і додасть Зеленському. І навіть рейтинг. Але ми втрачаємо зараз наших партнерів. І більше того, заганяємо самі себе в дуже неприємний кут. Поясню, про що йде мова. Ми сьогодні залежимо від ЄС фінансово, дипломатично та технічній співпраці. Більше того, це нам потрібні 90 мільярдів
від Європи кредиту, безвідсоткового, але кредиту. І нам потрібен вступ до ЄС, не Угорщині, нам. І незалежно, хто буде очільником Угорщини, нам треба з ними буде говорити. І про це треба розуміти і запам'ятати. Тому у спілкуванні з партнерами варто бути як мінімум вічливими і коректними. Ніхто не просить бути підлабузниками. Коректно, з власною гідністю підходить до цього питання. Скажи мені, будь ласка, до тебе запитання. То чи наблизили заяви Зеленського Україну до розблокування кредиту на 90 мільярдів і чи наблизили Україну до вступу до ЄС? Які загрози це несе для нас сьогодні, особливо враховуючи, що зараз Орбан через власні образи упреться 100%, і до квітня, навіть до кінця квітня, вже не зрозуміло, як розблокувати ці гроші. Оця бидлодипломатія була використана для того, щоб Орбану допомогти переобратися, чи те, що Орбан ворог України, так всім зрозуміло. Навіщо йому допомагати в його бажанні? Давай я дуже коротко відповім. Це саботує все це, Б, це заважає всьому цьому. Але по порядку. Перше, Орбан від цього стать не виграє. В результаті при своїх залишиться плюс-мінус. Мадяр від цього може виграти або залишитись при своїх. В будь-якому разі програє Україна. Але Орбан не виграє. Чому ще й весь парадокс. Другий момент. З приводу 90 мільярдів, я думаю, що Орбан їх все одно б не розблокував, би знаходив би інші приводи, але це не означає, що ми маємо йому допомагати і маємо собі же по ногах стріляти. Я вже казав, що я вважаю, що по коментуванню Орбана Мінохорони здоров'я. По дружбі треба допускати комісію, формувати її пару тижнів з угорців, словаків, німців, британців, на кожного угорця поставити по одному британцю і німцю, і так далі. Красиво, кагалом, всі разом. Ще один раз вона зірветься через безпекові певні проблеми. Потім комісія приїде, це все буде десь там в другій половині березня, бо треба, щоб всі зібралися, всі приїхали, все узгоджено було. Комісія подивиться, як там все розбомблено в певних ділянках. Так, це можна відновити, для того треба гроші. Є, скаже, звісно, ми дамо гроші, там, не знаю, 20 мільйонів чи скільки то там євро, скільки треба, не знаю, 5, 20, 30, 7, 2, неважливо, яка там сума буде, гроші. Україна скаже, звісно, ми готові відремонтувати, і ось вам розрахунки, все, ми це зможемо запустити 2 травня. Відновити транзит нафти. Таким чином, щоб це не відбулося до виборів, щоб це не було орбанівською перемогою, розмазати це на перемогу багатьох, ще й так, щоб це було роздроблено, ще й зробити з цього серіал того, як Україна героїчно допомагає відновити нафту для Угорщини, підкреслюючи кожного разу, що але в кінці року ця лавочка закриється, тому що заборона загальноєвропейська діє, тому що це російська нафта тощо, але ми, йдучи на, не знаю, як там, захищаючи інтереси і так далі, угорського народу, бла-бла-бла, ми на це йдемо. Але розмазати і віднести. А в випадку ситуації з цією недолугою, абсолютно недопогрозою Зеленського, недожартом, я не знаю, як це назвати навіть, я не знаю, хотів він позагравати з електоратом, ні, я пояснюю цей феномен дуже просто. Зеленський є популістичним політиком, причому талановитим популістичним політиком. Він завжди поповиною пов'язаний з суспільними очікуваннями. Він відчуває суспільство, інколи відривається, інколи повертається, але плюс-мінус він знаходиться в коридорі відчуття пересічного українця, що його і тримає на плаву і дає змогу йому бути і президентом воєнного часу, і невоєнного, і вироком, і невироком, чим завгодно. Він все одно тримає достатньо високий рівень комунікації і зв'язку з суспільством. І це ж має свою позитивну і негативну сторону. Позитивно, що він діє так, як українці хочуть від нього бачити, коли він абсолютно по-дворовому, по-криворіжськи, по-пацанськи стає і каже «ні». І він не прогинається. Але у цієї ж монети є зворотня сторона. І в моменти, коли потрібно просто промовчати, не вдається. Знову включається той самий бик. І там, де подобається бик, і там, де не подобається бик. Верніше, не так. Там, де потрібно, і нам подобається, і там, де не потрібно. Так само це вмикається. Тому це дві сторони просто однієї медалі, де Зеленський однаково діє, абсолютно негнучко до контексту і потреб моменту. Але що робити?
Я сидів сьогодні і думав, от вся ця ситуація взагалі, тому що як тільки вона трапилася ще вчора, ну, стало зрозуміло, що це буде катастрофа. І ми ще навіть не всі отримали негатив від цього, це нас наздоганятиме ще достатньо довго. І цю ситуацію треба зняти якомога швидше. І До речі, вибач, будь ласка, сьогодні найкраще, я вважаю, зранку написав Валерій Пекар. Він сказав, це не конструктивно, це не несе користі України. Треба негайно погасити цей скандал вибаченням. Гідно, коректно, зі збереженням обличчя, і сказав, там форму можна знайти, але це треба зробити. Але Зеленський що робить? Він втік на фронт. Ну, давай так, відверто. Втік. Це от звучить саме так. Бо коли він не знає, що робити, це не перший випадок, і ми про це поговоримо трохи пізніше, він втікає на фронт. Він втікає, щоб сфоткатися там, і при тому, давай так, не на фронт, ми кажемо, при фронтовій території. Але ж питання не знято, ну давай відверто. І ти правильно кажеш, нас буде це наздоганяти. І от я чесно не можу зрозуміти, хто йому порадив таку дурню, і чому йому не порадили геть інше? Вибач зараз і скажи, що сильні люди вміють визнавати свої помилки. Я визнаю. Красива історія. Визнаю, тому що Україні це потрібно. Все. Да я сам би аплодував йому і сказав би, от, по-дорослому, тому що зміг, тому що зрозумів. Але це не відбувається. А я би зробив би інакше. Тобі Я би зробив би двохходівку. Я би вибачився, причому так правильно вибачився. І це вибачення туди б зав'язав би, що якщо в цьому побачив Орбан загрозу, я її не мав на увазі, і це абсолютно по-чоловічому, я маю вибачитись. Це не про загрозу. Якщо це образило наших угорських друзів, вірніше не так, не якщо, всіх, кого серед угорських друзів це образило, я також приношу свої вибачення. Але я і виконую свою обіцянку. Камера від'їжджає, він на сході, поруч з ним закарпатський угорець, мадяр, українець із ЗСУ, і він набирає Орбана по телефону. Говорить Орбану, якщо він підіймає слухавку, що я вибачаюсь перед тобою, якщо ти побачив тут загрозу життю, це було не про це, і виконуючи обіцянку, даю телефон ЗСУ. І той звертається угорською, що ми тут на фронті, нам необхідно все це і так далі, і стільки-то українських угорців занадто воює. розумно для нашого шоумена. Вибач, занадто. Якщо він не бере слухавку, то Зеленський так каже, я виконав свою обіцянку, я вам дав змогу. Ще раз приношу вибачення перед всіма, кого могла образити ця моя емоційна фраза. Крапка. Сергій, коли ти будеш радником Офісу Президента, я буду спокійніше спати. Не скоро це буде точно. Ну, з багатьох причин, ти сам розумієш це.